Негода спричинила не лише сповзання асфальту. Повалені дерева, затоплені вулиці та будинки. Запорізькі рятувальники розповіли, як місто пережило ці дні. Нещодавня злива отримала за класифікацією небезпеки жовтий рівень. Дощ супроводжував шквальний вітер, деінде навіть град. 29 червня в день у місті Запоріжжя та області пройшли грози та град, а також шквальний вітер до 15-20 метрів за секунду. Внаслідок несприятливих погодних умов випала велика кількість опадів. Рятувальники ДСНС здійснили оперативне реагування на 10 викликів, пов'язаних з наданням допомоги населенню внаслідок несприятливих погодних умов. Постраждали не лише автівка, а й дорожнє покриття. На деяких вулицях, зокрема у Заводському районі, його просто змило. Також проблемою стало підтоплення. Дощова вода затопила будинки і у місті, і в області. Так, співробітники служби порятунку в місті Запоріжжя по вулиці Шкільний розпиляли та прибрали два дерева з проїжджої частини, які впали на автівки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Через велику кількість опадів відбулося підтоплення підвальних приміщень та приватного подвір'я на вулицях Іванова, Моторобудівельників, Транспортній та проспекті Соборному, а також на територіях двох приватних домовладінь та прибудинкової території у місті Пологи. Загалом бійці ДСНС за допомогою мотопомп та гідроелеваторів відкачали 160 кубометрів води. Всього для ліквідації наслідків негоди від головного управління ДСНС у Запорізькій області залучили 11 одиниць техніки та 44 рятувальника.